Справжні сусідські війни йдуть на вулиці Київській. Декілька років тому співробітник однієї з рівненських фірм отримав у спадок землю поблизу багатоповерхівки на вулиці Київській, 14, та побудував тут будинок. У липні 2012-го чоловік поблизу свого обійця збудував ще й паркан, який і став причиною сусідського конфлікту. Під час дощу місце між парканом і будинком заповнюється водою на 20 сантиметрів. Стоку немає, потім ця вода вся йде в підвал. Після того, як побудований був паркан, будинок, на розі нашого будинку з'явилася тріщина. Найближчим часом наш будинок признають аварійним. Людмила Суботницька звернулася до міської влади, звідки отримала відповідь, що дозвіл на будівництво паркану ніхто не давав. Окрім цього, мешканці багатоповерхівки розповідають, власник будинку несанкціоновано перекупав всі клумби перед парканом, які старенькі бабусі садили роками, та зніс лавку, на якій відпочивали пенсіонери. Він післав свого наймита, чи хто він такий, він викопує. Я кажу, нащо ти викопуєш? А він каже, хазяїн сказав. А я кажу, ступись звідси, то наша територія, виходить він. І так близько до мене підійшов і каже, це моє, оце по шостий під'їзд, я взяв оренду і викинув. Представник власника будинку Володимир Кузнєцов розповідає, паркан встановлений абсолютно законно. Мій довіритель будував свій паркан в відповідності до чинного законодавства. З даного приводу була проведена перевірка. Результатами перевірки було встановлено, що влаштування огорожі по вулиці Київській, 40А, в місті Рівне проводиться власними силами. Відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності, огорожі відносяться до малих архітектурних форм. Правове регулювання розміщення малих архітектурних форм здійснюється відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів. А лавку власник будинку зніс, бо та йому просто заважала. Щовечора поблизу цього паркану збиралися бомжі, наркомани, кидали пляшки, окурки залишали, зробили там собі смітник. Постійно викликалася туди міліція, і тому він був змушений просто прибрати це, для того, щоб воно не заважало. Хто вирішить конфлікт між сусідами, поки невідомо. Але обидві сторони на компроміс йти не збираються. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.